Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Марка. В той час Ісус, прикликавши народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі і розумійте. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає». І коли він увійшов до хати далі від народу, учні спитали його про притчу. Він каже їм: «І ви ще такі нерозсудливі? Не розумієте, що все, що входить у людину ззовні, не може її осквернити? Воно бо не входить в її серце, лише в живіт і виходить геть». Таким чином він об'явив чистими всі страви. Сказав, що те, що виходить з людини, те осквернює людину. З людини, знутра, бо з серця людини виходять недобрі замисли, розпуста, злодійство, душегубство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, гордість, безумство. Уся ця погань виходить ізнутра і осквернює людину. І вирушив звідти і пішов у сторони Тиру і Сидону. Завершуючи полеміку із фарисеями і книжниками, у сьогоднішньому Євангелії Ісус промовляє до людей, які виразили в той час бажання бути його учнями, слухали його раду. Тому запрошує слухати з увагою і розуміти. Тобто шукати, зглибити ці слова, не просто залишитися слухачами, але неначе пірнути в сенс кожного слова, яке Господь говорить. Як завжди, коли є досить складні теми, бо учні тоді також залишаються з запитанням, то що тоді, відкинути всі традиції? Тобто ти, Господи, прийшов поламати будь-які людські звичаї, будь-які традиції? Натомість Ісус показує сенс традицій. Якщо фарисеї і книжники вважали, що щось, що ззовні, тобто торкнутися покійника, чи їжа, яка є дозволена або не дозволена, не дає, стає їм на перешкоді, щоб будувати відносини з іншими, тому що потрібно, той, хто торкнувся, наприклад, покійника, мусив відбути певний час окремо від усіх, якби час очищення або подібно, той, хто з'їв щось, не може тоді спілкуватися з Богом, не може молитися до Бога, бо є людиною нечистою, поки не пройдуть дні очищення. Таких звичаїв є чимало, було чимало в вибраному народі. Ісус натомість показує, не прийшов ламати звичаї, але прийшов показувати, що насправді не дає людині спілкуватися з Отцем, не дає людині бути людиною Божою, бути не тільки спілкуватися з Богом, але стати людиною Божою. І тому апостолом на самоті пояснює ці духовні хвороби, які народжуються у серці людини. І ті хвороби роблять людину нечистою, тобто нездатною спілкуватися з тими, хто є поруч неї, і також нездатною спілкуватися із Богом, бути Божою дитиною. Перечитаємо їх собі ще раз, щоб пригадати. Знутра, бо каже Господь Ісус, серця людини виходять недобрі замисли, розпуста, злодійство, душегубство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, гордість, безумство. Уся ця погань виходить ізнутра і осквернює людину. Якщо в притчі про сіяча Ісус говорить про серце, як про землю, в яку падає Слово Боже,
і проростає, або не є в змозі прорости, то це Слово Боже потім в конкретних обставинах нашого життя є тим, яке приносить щедро плід. І якщо з серця людини, власне, виходять ці гріхи, як ми кажемо, чи ці нечистоти, які не дають людині бути ближнім для того, хто є поруч, і бути Божою людиною, Божою дитиною перед усіма і в присутності Бога, то означає, що цей ґрунт, на який впало слово, може так до кінця не є добрим ґрунтом, а є або тернистою землею, або кам'янистим ґрунтом, або, може, дорогою, по якій всі проходять. Ось що відрізняє учня Ісуса від будь-якої іншої людини. Той, який намагається хоронити своє серце від гріхів, від власне, цих нечистот, для того, щоб бути братом для того, хто є поруч, і бути дитиною Божою. Господи Ісусе, допоможи нам розпізнати, яке є наше серце. Дай нам не боятися пізнати, що в ньому є гріх, але дай нам сили разом з Тобою і з Твоєю благодаттю відновлювати наш шлях бути Твоїми. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.